Смерть немовляти. Матір звинувачує у халатності лікаря. Я розкриваю пеленочку, думаю, что-то не то. Я смотрю, что он начал дергаться, у него начались судороги. Я открываю пеленку, смотрю, а у малыша посинели ножки, вот как мраморной сеткой стали. Забила голову, мотоциклист зіткнувся з велосипедисткою. Женщина, велосипед, и женщина лежит на полу, и у нее с головы, а потом, как оказалось, с уха и шла фонтаном кровь. Впали в любов та вдарились в танці. У Кривому Розі відгримів концерт «Монатіка». Вітаю вас. В студії працює Владислав Новіков. Час новин. І ми починаємо далі про головне. Не дожив один день до свого першого місяця. В одній з міських лікарень помер новонароджений хлопчик. Малюк впав в кому після крапельниці, призначеної педіатром, а міг би бути живим, якби не лікарська помилка. Принаймні так вважають батьки немовляти. Збентежені вони і тим, що в поліції справу закрили, навіть не розслідувавши її. Почула трагічну історію смерті дитини Ганна Штонда. Тож, чи є в цій справі винні, дізнаємося з сюжету. Ти знаєш, що поспати проти? Люди устали. Мы не одни, нам помогают люди. Ты сам видишь, пожалуйста, ты наш ангелочек, теперь ты наш ангел-хранитель. Теперь не мы за тебя в ответе, а ты нам помогаешь. Я думаю, мы справедливости добьемся. И если в этом была вина врачей, они будут наказаны. Не знаю, сыночек, просто так никто безнаказанным не останется. Головне, щоб у нас з папою були сили. Катерина та Андрій одружені вже 4 роки. Пара мріяла про синочка, і 30 травня 2019-го в них народився такий очікуваний первісток Давид. Проте замість того, аби насолоджуватись батьківством, тепер їм доводиться лише навідуватись до сина на могилку. І все через лікарську помилку. Принаймні в цьому впевнена вбита горем матір. Через 2 тижні у немовляти піднялася температура. Каретою швидкої новонародженого доправили до 2-ї дитячої лікарні. Там за дитину взялася педіатр вищої категорії. Катерина зізнається, лікар вселяла довіру. Та, аби встановити точний діагноз, радила молодій парі зробити новонародженому Давиду УЗД головного мозку. У приватній клініці хлопчика, якому було усього 2 тижні, обстежили повністю. Висновок – дитина абсолютно здорова. Але педіатр вирішує поставити новонародженому крапельницю. Чим це обернеться для її синочка, Катерина навіть не підозрювала. Але жахнулася, коли дитину з маніпуляційно їй повернули вже через 15 хвилин. Я почала з ним розмовляти, що синок, зараз тобі тітя зробить уколчик, ти виздоровиш, ми поїдемо домой. Прошло минут 10-15, я не скажу, что заходит в палату, залетает Ольга Михайловна с ребенком на руках, отдает мне его. Смотрю, у него начал коситься левый глазик. Я говорю, а почему, что случилось, почему глазик? Это нормально. То есть это из-за температуры. Я говорю, да не может быть, то что, ну, он не просто что косоглазие, а у него, ну, он как начал дергаться. Я раскрываю пеленочку, думаю, что-то не то. Я смотрю, что он начал дергаться, у него начались судороги. Я открываю пеленку, смотрю, а у малыша посинели ножки, вот как мраморной сеткой стали. Катерина пам'ятає, Ольга Михайлівна, а саме так звуть педіатра, яка лікувала її дитину, сказала, малюка негайно треба переводити у реанімацію, буцімто у стінах цього закладу вже не допоможуть. Дитину миттєво доправляють до палати інтенсивної терапії у 8-й міськлікарні. За документами з діагнозом ОРВІ та можливою пневмонією. Там немовля впадає в кому. А додаткове дослідження комп'ютерної томограми показує, у Давида значний крововилив головного мозку. Лікарі боролися за життя малого 2 тижні, проте врятувати його так і не вдалося. Молода мама впевнена, все після крапельниці туліксону, яку вила її синові педіатр. Сама жінка говорить, причина крововиливу та смерті дитини – важкі пологи. Питання, одне єдине питання, чому ви після висновку УЗІ про те, що дитина абсолютно здорова, вирішили ставити крапельницю? Хто вам сказав, що абсолютно здоровий ребенок поступив в відділення? Ребенок поступив в відділення болі. Ну,
Уточнюю комментарий. У ребенка подозревалось кровоизлияние в головном мозге. С этим диагнозом ребенок и был переведен в реанимацию через 6 часов после того, как он поступил. Скажите, пожалуйста, за 6 часов могло что-то произойти страшное? Я своей вины не вижу ни на одну йоту. Поэтому, пожалуйста, все вопросы к вам отвечу. Крапельниця не могла спровокувати смерть, запевняє і головний лікар другої дитячої лікарні. А про свою підлеглу відгукується виключно позитивно. Мовляв, вона врятувала не одне дитяче життя. До того ж, ситуацію знає, бо особисто оглядала малюка як лікар-кардіолог. Говорить, дитина дійсно була здоровою. На що були підозри? Коли... ОРВІ, да, там нічого, в легких там ні хріпів не було, ніде нічого, каких-то подозрений на якусь пневмонію чи щось таке не було. Тому це називається дезінтоксикаційна терапія. Це ось ця крапельниця. Я вас заставлю випити 3-4 стакани води. Я не судебный эксперт, поэтому я не могу судить как администратор, почему стало ребенку хуже. Может быть, вирусная инфекция более агрессивная, сам этот вирус оказался, и ребенку стало тяжелее, он отяжелел, и никто же его не держал здесь. Про лікарку Боровик пацієнти відгукуються по-різному. Одні завдячують. Отдельное спасибо Ольге Михайловне за терпение и отзывчивость. Редко кто так переживает за чужого ребенка. Але є й ті, хто попереджає містян триматися від неї якомога далі. Пожалуйста, обходите Боровик Ольгу Михайловну 10-й дорогой. Каждому второму ребенку ставят неправильные диагнозы. Свято верит, что они верны, и начинает лечить. Проявляются осложнения, а она с серьезным видом говорит, что так бывает. Поверьте, надо бить тревогу. Але бити на сполох ще більше батьки померлого Давида почали після того, як дізналися. Слідчий закрив справу, навіть не починаючи розслідування. Інакше як пояснити те, що до кримінального провадження не долучили висновок судово-медичної експертизи, результати якої були готові лише 10 днів тому. А справа закрита ще в останні дні липня. До того ж, у самій постанові наплутали навіть медичний заклад, в якому померла дитина, та й належним чином не опитали лікарів. І тільки коли матір наважилася розповісти про своє горе у соцмережах та ЗМІ, розслідування поновили рішенням прокуратури. За вказаним кримінальним провадженням слідчим було прийнято рішення про закриття кримінального провадження за частиною 2 пунктом 2 статті 115 Кримінального кодексу України. В подальшому вказане рішення Криворізькою місцевою прокуратурою номер 2 було скасовано, оскільки слідчим було не взято до уваги висновок судово-медичного експерта. Крім того, було зареєстровано кримінальне провадження за фактом неналежного надання медичної допомоги вказаному хлопчику. Життя немовляти, звісно, не повернути, але Катерина, як і вся її сім'я, прагне до правди та справедливості, тому опускати руки не збирається. Тим часом я звертаюся до слідства та органів прокуратури з проханням належним чином розібратися в усіх обставинах цієї справи. І якщо дійсно у смерті новонародженої дитини є винні, покарати їх за усією суворістю закону. Тож, що насправді спровокувала смерть новонародженого хлопчика, який не дожив до свого першого місяця один день? Лікарська недбалість чи доля, від якої втекти дитя і не змогло б? Все це встановить слідство. А поки Катерина навідує ще одну могилку тримісячної дитинки та сподівається, що там на небі цей Сашко стане її Давиду справжнім другом. Ганна Штонда, Нікіта Бондаренко, Перший міський. Зберегти доросле відділення 8-ї лікарні з таким закликом на сайті «Розумне місто» з'явилася петиція. Її авторка – відома містянка, чемпіонка з кульової стрільби та рекордсменка Наталя Мудрик. У зверненні до міської ради Кривого Рогу жінка вимагає зберегти доросле відділення 8-ї лікарні, оскільки там працюють справжні професіонали. Також петиції вона зазначає, що їй як людині з інвалідністю буде складно регулярно їздити на мікрорайон Даманський, куди планують перевести персонал медзакладу.
У нас город большой протяженности, и людям очень тяжело добираться на край города с других районов города. Просто если делать эту детскую больницу, то надо бы делать бы как-то в центре, чтобы была транспортная развязка. Я просто сама столкнулась с этой проблемой. И потом к деткам, к взрослым-то ладно, взрослые по телефону, там это, а детки, если попадут больницу в профильную, то, допустим, с улица, с города, с того самого Долгинцева. Как добираться родителям, проведать ребенка, допустим, с поломанной рукой, ногой? Ну, тоже надо думать. Надо где-то в центре города делать такое отделение. Это очень нужное отделение детское, взрослое. А нагадаю, раніше з'явилася інформація про реорганізацію міської лікарні номер 8. Співробітники установи кажуть, їм повідомили, що вони повинні будуть покинути стіни закладу до 1 листопада. Для самої ж лікарні вже доля самої лікарні вже вирішена. Вона буде дитячою, проте усіх медиків запевнили, без роботи не залишаться. Шукатимуть їм місця в інших лікарнях міста. Посіяв, удобрював та доглядав за врожаєм. Правоохоронці знайшли в Криворіжця майже 500 рослин конопель. 43-річний чоловік, раніше судимий, вирощував незаконну рослину в орендованій домівці. Так, в період з квітня до липня цього року він виплекав близько 500 одиниць коноплі. Нині усі наркотичні рослини вилучені правоохоронцями, а правопорушника затримано. Відтепер за незаконний посів та вирощування коноплі йому загрожує ув'язнення. Обвинувальний акт на теперішній час знаходиться на розгляді в Тернівському районному суді міста Кривого Рогу. Зловмиснику за вказаний злочин передбачено покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Фокус не пройшов. Поліцейські затримали чоловіка з 3 кілограмами макової соломки. З неї виготовляють так звану ширку, і сировини вистачило би на 300 доз. Спецоперацію провели співробітники карного розшуку і слідчі Криворізького відділу поліції. Правопорушника затримали біля районної лікарні. Це раніше судимий криворіжець. За його словами, макову соломку він зберігав для особистого вживання, а не на продаж. Мотоцикл збив велосипед. Аварія трапилася 19 серпня в день по вулиці Вокзальна. Обидва колісні транспорти рухалися у попутному напрямку з боку проспекту Металургів до вулиці Пісочна. З незрозумілих поки що причин вони зіткнулися. Удар був такої сили, що жінка-велосипедист отримала тяжкі травми голови. Її госпіталізували до лікарні, а мотоцикліст відбувся за боями. На місці працювали поліцейські, саме вони встановлять причини аварії і винних у ній. Полиция так само видела, как и я, как произошла авария. Они стояли на 300 метров дальше, чем я, перед светофором, перед заправкой ОКО, между светофором и заправкой ОКО. Они так само увидели аварию, только я остановила транспортное средство и начала давать первую помощь женщине. А они развернулись и уехали, и спустя 10 минут приехала другая служба полиции, теряя минуты жизни человека, который пострадал в ДТП. Что я увидела? Увидела первоначально женщина, велосипед, и женщина лежит на полу, и у нее с головы, а потом, как оказалось, с уха и шла фонтаном кровь. Вот что я увидела. Скорая приехала где-то через минут 15, а может и 20, долго скорая не было. З днем народження, чувак, в Кривому Розі прихильники творчості Кузьми Скрябіна відзначили його 51-й день народження. Цю дату шанувальники відсвяткували автопробігом до місця трагічної загибелі співака за селом Лозуватка. Автокатастрофа, нагадаю, трапилася в лютому 2015 року. Того ж дня криворіжці провели вже традиційний фестиваль авторської пісні імені співака. Як це було, дивіться далі в матеріалі наших кореспондентів. Субота о 10:30 ранку. З паркінгу одного з торговельних центрів відправляється колона автівок на габаритних сигналах. Кінцевий пункт призначення – поворот за Лозуваткою, де в лютому 2015-го в аварії загинув улюбленець мільйонів Кузьма Скрябін. З тих пір щороку на день народження та день загибелі виконавця віддані шанувальники проводять автопробіги до меморіального знаку обабіч дороги. Коли ми щось робимо для когось, ми також з цього маємо брати користь і для себе. І тому кожен з нас, згадуючи Андрія Кузьменка, повинен себе питати, чи ті слова, які він співав, говорив, звертався до нас, чи ті слова змінюють мене особисто. Не всіх навколо,
але конкретно мене, конкретно кожного з нас. Передчасна смерть співака стала справжнім шоком, без перебільшення, для всієї України. Загалом в заході взяли участь близько 70 фанів та зо два десятки автівок. Люди поклали квіти до меморіального знаку та згадали добрим словом Кузьму, чиї пісні та творчість загалом дарували море позитивних емоцій. 17 серпня пан Андрію виповнилось би 51 рік. Вважаю дуже доречним збиратися саме у Кривоморозі і вшановувати пам'ять Андрія, адже саме останній концерт Кузьма провів в складі гурту «Скрябін» саме в нашому місті. Дуже багато людей приєднуються до цього автопробігу. Сьогодні нас було небагато, немало, але зібралась кількість людей, яка все ж таки пам'ятає, шанує Андрія Кузьменка, його творчість. Кожен спілкується, стоїть, згадує якісь приємні враження з останнього концерту або з тих концертів, на якому він був. До берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. В день сходи Палацу молоді та студентів четверте стали імпровізованою сценою для фестивалю імені Кузьми Скрябіна. Цьогоріч його учасниками стали 23 музиканта та вокаліста. Вони виконали як пісні Скрябіна, так і твори з власного доробку. Ольга – одна з учасниць. Сначала я начинала петь каверы Скрябина, но теперь уже как сольный артист пытаюсь донести людям свою музыку. Я буду петь свою авторскую песню, вторую, называется она «Забудьте старинки». Это песня о людях, о человеке, о каждом из нас, о людях, которые изменили чью-то жизнь. И Кузьма является, конечно же, непосредственным наставником духовным очень многих людей. І, звісно ж, і мою життя він теж змінив. За словами організаторів фестивалю, із кожним роком кількість учасників дійства збільшується. Долучаються все нові виконавці з народу, для яких творчість Андрія Скрябіна – не пустий звук і мала суттєвий вплив. У дуже символічний час ми сьогодні відзначаємо день народження Кузьми Скрябіна. На фоні виборів, на фоні перемін, до яких так прагнув весь український народ і до якого прагнув сам Кузьма Скрябін. Тому я навіть повітря відчуваю, як сьогодні будуть віддаватися повністю на цій імпровізованій сцені всі 23 артисти. Учасники отримали пам'ятні дипломи та грамоти. Черговий, ювілейний п'ятий за ліком фестиваль організатори обіцяють провести за рік, 17 серпня. Місце все теж. Олександр Фафілатів, Інна Бугайова, Роман Кравченко, Олег Нікітін, Перший міський. Впали в любов та вдарились в танці. В Кривоморозі 18 серпня відгримів грандіозний концерт відомого українського виконавця Монатіка. Пісні з нового альбому та вже всім відомі хіти запалювали танцпол. Драйвова атмосфера та нестримний ритм не давали шанувальникам ні хвилини відпочинку. Знайшла свій вітамін Д наша Тетяна Корник. Довгі черги біля Палацу молоді та студентів одразу дають зрозуміти. Тут буде щось грандіозне і точно всім запам'ятається. Валерія майже 2 години в очікуванні, аби побачити улюбленого артиста. Зловити ритм хочуть всі, тому не втрачають оптимізму та запалу. Як і завжди, цей концерт був найкращий, найневеројатний. Ну, в принципі, Діма – це той чоловік, який устраює найкращі концерти. Коли ти виходиш з того концерту, ти просто ще потім час думаєш, блін, це було просто невероятно. Ну, що ти виходиш, отримуєш вітамін Д і розумієш, що ну, це просто щось невероятне. Годинне очікування та перечуття вибухового заряду енергії від не менш зарядженого Монатіка, і артист нарешті виходить на сцену. А слухачі не стримують своїх емоцій та повністю поринають у атмосферу вічності та калейдоскопу хітів. Передати словами ті відчуття, які проживаєш, коли слухаєш та танцюєш під пісні улюбленого артиста, просто неможливо. Особливо, коли звучать не тільки композиції з нового альбому, а й уже вивчені на пам'ять хіти. Після
2 годин нестримних танців та енергійної музики шанувальники не перестають захоплюватися артистом та ділитися емоціями, які не сила стримувати. Адже Дмитро Монатік – людина, яка повністю віддається сцені, фанатам та улюбленій справі. Сегодняшний концерт – это переплюнул все концерты, которые были. Такая энергетика, такая мощь, такой заряд – это только вот такую энергетику может передать только Монатик вот на самом деле. Я очень счастлива, что я пошла, и я безумно рада, что вот он так заряжает людей. Он меня просто восхищает. Навіть після закінчення програми відпускати артиста зі сцени ніхто не хотів. Адже вихідний та Монатік – чудове поєднання у Кривому Розі. Концерт Монатіка запам'ятається криворіжцям надовго. Спасибо вам! Адже своїми піснями артист зашив душу гарними спогадами та незабутніми емоціями усім шанувальникам. Під враженнями та з вітаміном Д. Тетяна Корник, Микита Бондаренко, Перший міський. Перемогти та не розбитися 17 серпня пройшли 22 екстремальні перегони на виживання. Участь змагання взяли 12 пілотів зі всієї Дніпропетровської області. Круті тачки, зібрані з частин різних автомобілів, привертали погляди усіх криворізьких шанувальників швидкості, кожен з яких прийшов підтримати гонщиків. Хто став переможцем і за кого вболівали криворіжці, дізнавалася Інна Бугайова. Потужність та об'єм двигуна, нові колеса, міцний корпус і кількість обертів. Про можливості своїх автівок пілоти можуть розповідати годинами. А участь у перегонах для них як інше життя, де є тільки ти і машина. Це один із учасників перегонів на виживання. Його потужність – 150 кінських сил, а звати його – Генрі Форд. Щоб підготувати таку машину до перегонів, учасники витрачають приблизно 5 тисяч доларів. А потрапити всередину неї можна тільки через вікна, тому що двері її заварені. Три таких Генрі умерло подо мною. Це четвертий. Кожен раз по-новому. Каждый выезд – это каждый выезд по-своему. Это все равно, что жить одним днем, допустим, завтра – другой день, послезавтра – третий. Никогда не повторяется вообще. Підтримати учасників перегонів прийшли криворіжці, які вже давно вболівають за своїх улюблених гонщиків. Щоразу глядачі отримують нові емоції та хоч трохи відчувають себе на місці водія. Каждый год хожу, был в маю, просто на свой день рождения 25 мая, был такой ливень, и просто мы ушли с супругой из гонок. За когось там вболіваєте сьогодні? За десяточки, ну, за наш Кривий Рог. Серед шанувальників є й маленькі поціновачі швидкісної їзди, які з великим захопленням спостерігають за перегонами та вже мають своїх кумирів. Я був 3 рази на гонках, і я болів за 20-го номера. Більше всіх мені подобається. Цього року розпочалося будівництво нової траси у Саксаганському районі, котру, сподіваються організатори, вже наступного разу зможуть об'їздити гонщики. Ці гонки дуже подобаються нашим криворіжцям, тому що тут відбувається екстрим, тут елементи автокроса і елементи, звісно, контактної боротьби, що, власне говоря, і подобається. Осінню ми зберемо набагато більше автомобілів, в тому числі я і сам вийду, для того, щоб отримати удовольствие від замечательної гонки. Однією з культових фігур змагань є переможець України у перегонах на виживання – Віталій Бондар. Він же й головний суддя автокросу. Його шлях розпочався задовго до появи цих змагань у Кривому Розі. Зараз в нього інша роль у перегонах, але відсутність керма в руках не заважає йому так само вправно рулити автокросом. Будем пытаться развивать, даже несмотря на то, что сегодня у нас мало участников и мало зрителей, но мы в любом случае будем все делать для того, чтобы это все сохранилось. Завдяки активній підтримці вболівальників та великій жаги до перемоги криворізький гонщик під номером 20 Олег Конторес набрав максимальну кількість балів і забрав головний кубок змагань. Але надовго водії розлучатися з екстремальним водінням не збираються, адже вже цієї осені вони виїдуть на трасу, щоб поборотися за звання кращого. Інна Бугайова, Олег Нікітін, Перший міський.
Криворізький борець здобув бронзу 17 серпня в Естонії. Представник України Дмитро Васецький виграв третю сходинку на п'єдесталі на турнірі з греко-римської боротьби у ваговій категорії 77 кілограмів. Наш земляк здолав двох суперників – представників Чехії та Польщі. Чеха українець переміг із загальним рахунком 8-0, а поляка – 6-1. У фіналі Дмитро здолав борця представника Норвегії із рахунком 3-2. Вітаємо криворізця із здобутою бронзою. На цю годину це все. Також долучайтесь до нашої інстаграм-сторінки Афіша, на якій вже 5 тисяч підписників. На ній ми анонсуємо всі цікаві заходи в місті та на найцікавіші розігруємо білети. Тож не зволікайте. Для вас в студії працював Владислав Новіков. Над випуском працювала вся команда першого міського. Гарних вам новин і до зустрічі.